Вадим, іди додому. Нам нема про що говорити. Нікуди я не піду. Це мій дім. Це мій будинок. А ти тут жив, поки ми були одружені. Іди до своєї мами. Проспись. Я й тебе досі люблю. Горілку ти любиш, а не мене. На три відстрелю яйця. Один. Два. Ой, біда. Знову ж чубляться. Я за Оленку переживаю. Хто стріляв? Що сталося? Менцель скажений хто? Побачите. Рано чи пізно приб'є він Олену. Ренате, зупинись. Досить. Це наказ. У мене стрес. З самого ранку всередині все кипить. Якщо ти нарешті не підеш до психолога, я усуну тебе від роботи. Бо ти рано чи пізно наробиш біди, якщо не навчишся опановувати свої емоції. Шкода, що не взяла щоденника. Нема куди зауваження записувати. До речі, вчора забув сказати. Тищенко хотів поговорити. Натякав, що це важливо. Так може він знає, де Уляна? А може хоче вивідати у нас інформацію для своїх босів за мої Кириченка? Я йому не довіряю. А кому ти довіряєш? Чесно? Тільки собі. Новий виклик. Телефонувала жінка з передмістя. Переживає за свою сусідку. Новий чоловік піднімає на неї руку. А сьогодні дійшло до пострілів. Сволота. Поїхали, поговоримо з ним. Ренато, тобі краще лишитись у підрозділі. Я так не думаю. Як ти збиралася їхати без адреси? Я ж знала, що ти поїдеш зі мною. Думаєш, тільки я такий передбачуваний. Насправді, Рената, це ти дієш за одним і тим самим шаблоном. Цікаво, яким? Спочатку випускаєш пару, потім шкодуєш, що була занадто агресивною. Розумій, ти не можеш впоратися зі своєю емоційною нестабільністю. Дочекаєшся, що Інга і справді усуне тебе від справ. Давай відкладемо лекцію про мишки для візовички на потім. Краще кажи, куди їхати. Селище Дібровичі, вулиця Пушкіна, 11. Цієї адреси в нашій базі нема. Звернулися вперше. А кому належить будинок? Інга шукає інформацію. Перетелефоную. А звідки у нього пістолет? Він мент. Може, і досі служить. Вже не служить. На пенсію вийшов. То це Олена від тебе до пенсіонера пішла? Та ще й у лікарні його знайшла, хворого. А може, у цього пенсіонера не всі органи хворі? Щось нормально працює? Цей Маркович – колишній ментовський начальник. У нього пенсія висока, ще й доплати всякі. Я своїм горбом стільки не зароблю. А бабі що головне? Гроші. Цей мент живе у хаті, де я своїми руками ремонт робив. Дерева садив. Спить з моєю жінкою на ліжку. А це ліжко я сам купував. Та хата ж не твоя. Вона від батьків твоїй жінці дісталася. Все одно несправедливо. Я б таке не стерпів. Я б йому показав. Я терпіти не буду. Відловлю його. Поговоримо, як мужик з мужиком.
Алло? Алло, Сергій, ти на гучному зв'язку? Ні. Це добре. Краще, щоб Рената не чула. Будинок за адресою вулиця Пушкіна, 11, належить Олені Пилипенко. Їй 38 років, дітей немає. Працює медсестрою в онкоцентрі. А от тепер найцікавіше. 3 місяці тому Олена розлучилася зі своїм першим чоловіком і вдруге вийшла заміж. Її попередній чоловік, Вадим Тарасюк, живе у тому ж селищі, у Дібровичах. Її новий чоловік – це колишній пацієнт онкоцентру. І ще він колишній працівник органів внутрішніх справ, а точніше підполковник Дмитро Маркович. Тобто колишній нашої Ренати. Виявляється, суд оформив його розлучення із Ренатою вже кілька місяців тому, хоча вона не з'явилася на жодне судове засідання. Сергій, не пускай Ренату до нього. Щоб вона не наробила біди. Хай краще опитує сусідів. Інформацію прийняв? На зв'язку? Що сталося? Що сказала Інна? Рената, буде краще, якщо ти побудеш в машині, а я один піду поговорити з потенційною жертвою. Не збираюсь я сидіти в машині. Вже не можна побути в машині. Рената, чому ти постійно всіх виводиш? Чому не слухаєш? Що там такого в цьому будинку, що мені туди не можна? Чоловік, який, ймовірно, б'є свою дружину, це Маркович. Лікар сказала, що у нього пухлина, і він довго не протягне. Його нова дружина, вона ж власниця будинку, медсестра з онкоцентру. Напевно, операція пройшла успішно. Але мова зараз не про це. Ти емоційно нестабільна, ти не можеш туди йти. І не робиш дурниць. Тобто, коли він б'є свою дружину, це нормально. А коли я туди піду, поясню йому, що так не можна, то це я не роблю дурниць. Не перекручуй. Я не це мав на увазі. Опити сусідів. А з Маркочем я сама розберусь. І не хвилюйся, дурниць не роблю. Якби Вадим мене любив, то кинув би пити. Ну припини, ну чого ти? Я ж бачив, як він тебе цілував. Ну чого ти? Не ревнуй. Він мені противний. Брехня! Він тебе лапав, а ти не опиралась. Не рухатись, поліція. Підрозділ боротьби з домашнім насильством. Що ви робите? Відпустіть мого чоловіка! Зараз заберу у відділок, там поговоримо. Скажена сука! Лежати! Це ти її викликала? Ти подзвонила в поліцію? Ні, не я. Дзвонила сусідка. Не рипайся! Цього разу ти у мене точно сядеш. Ви помиляєтесь! Дмитро не злочинець. Він в поліції працював. Знаю. До підполковника дослужився. Ви що, знайомі? Це моя колишня дружина. Не може мене забути. Того й біситься. Хня! О! Хату цю Олена від батьків успадкувала. Вона медсестрою працює. Добре, лагідно. От тільки з чоловіками їй не щастить. Вадим спився, а цей новий психований. Ображає він її. Вони в лікарні познайомились. Олена його після операції доглядала. Додому привезла, коли виписали. А ви бачили, як чоловік б'є вашу сусідку? Та ні, я тільки крики через паркан чую. Олена казала, що він після операції ще погано ходить. Вона вам поскаржилась? Та приходила кілька разів, плакала. Боїться вигнати його, щоб самі не лишитися. У нас чоловіки, усі сімейні, хто не спився. А мужика ж в хаті треба.
Хіба це причина, щоб терпіти побої? Оленчин тато неї маму все життя руку піднімав. Прости, Господи, хай їм земля пухом. Вона просто не знає іншого життя. А мені її так шкода. Вставай! Вставай! Та хіба ви не бачите? Дмитро геть слабкий після операції. Він мене не ображає. Не смійте його бити. Василівна, це ви подзвонили в поліцію? Навіщо? Хіба я вас просила? Ну, пробач. Він же тебе вдарив. Все одно його захищаєш. Ти повинна написати заяву, щоб ми його покарали за законом. Я не буду писати заяву на свого чоловіка. А якщо ви заберете його в поліцію, поскаржуся, що ви його били. Поїхали звідси. Без заяви у нас недостатньо підстав для відкриття справи. А якщо вона поскаржиться за мій, тебе усунуть від роботи. Я не боюсь. Я боюсь. Боюсь лишитися без тебе. Будь ласка, поїхали. Ще раз піднімеш на неї руку, прикінчу. Став для затримання немає. Потерпіла відмовляється свідчити проти чоловіка і звертатися із заявою. А як Рената? В нормі. На зв'язку. Вона його боїться. І тому відмовляється свідчити. Ми мали його затримати. Рената, я знаю, як сильно ти хочеш покарати Марковича. Так. Я думала, ти мене підтримаєш. Маркович негідник. Але не можна, щоб твоє життя через нього пішло не туди. Я не зможу спокійно жити, поки він ображає іншу жінку. Моє життя, воно і так давно пішло не туди. Все, можеш доповідати Інзі, що довіз мене додому і я по дорозі нікого не вбила. Ренато, можливо, жінка наважиться і все ж таки напише заяву. Ми обов'язково знайдемо спосіб, як його покарати. Обіцяю. Ти не уявляєш, що в мене всередині. Я хочу, щоб він зник назавжди. Ти не одна. Я тут. Я поруч. Іди до мене. Ми ж домовлялися, що на нічні зміни ти більше не виходиш. Треба підмінити Олю. В неї мала захворіла. Останній раз обіцяю. Кидай роботу. Пенсія в мене нормальна, нам на все вистачає. Хочу, щоб ти весь час була вдома, зі мною. Треба бігти, бо запізнюсь на маршрутку. Алло, майор Маркович. Добре, що ти не змінила номер телефона. Ти? Що тобі треба? Є важлива розмова, не по телефону. Всі розмови тільки у нас у відділку. Я декого бачив сьогодні. Пам'ятаєш справу, Ромашка? Олена на нічній зміні. Я сам. Добре, скоро буду. Холодильник порожній. Спи.
скоро повернусь. Так і будемо все життя ховатися і боятись. Соломія, тебе хотіли вбити. Уліані теж загрожує небезпека. Ховатися краще, ніж дати себе вбити. Хіба не так? Може й так. Але ж ми знаємо, хто наш ворог. І знаємо, чому він на нас полює. Навіть тебе звільнили, щойно ти почав копати під Кириченка. Так, у нас могутній ворог. Тому ми повинні бути обережнішими. Я сиджу тут під домашнім арештом. Ти без роботи, Уляна переховується. А Кириченкові хоч би що? Це несправедливо. Тому я хочу розповісти все твоїм колегам по підрозділу. Щоб разом вирішити, як вивести Кириченка на чисту воду. Добре, давай їм подзвонимо. Ти на годинник дивилась? Всі нормальні люди зараз сплять. Наберу Ренату, вона точно не спить. Алло, Рената, це Соломія. Вона збила дзвінок. Навіть не вислухала. Здається, я чула постріли. Гончарук, слухаю. Щойно був повторний дзвінок від жінки, яка зранку повідомила про постріли за адресою Дібровичі, вулиця Пушкіна, будинок 11. Що сталося? Каже, у сусідів знову стріляли. Відправляй до мене патрульну машину. Вулиця Північна, 39. Другий під'їзд. Це що, адреса майора Маркович? Чекаю біля під'їзду. Рената, невже ти поїхала не в магазин, а на розборки до Марковича? Поліція! В будинку хтось є? Повільно встань. І тримай руки так, щоб я їх бачив. Навіщо ти мене обдурила? Сказала, що поїдеш у супермаркет. Маркович попросив приїхати, хотів поговорити. Ти б не відпустив мене до нього. Я бачив, як ви поговорили. Коли я приїхала, він вже був мертвий. Я маю в це повірити. Не хочу вірити і не треба. Більше я нічого не буду тобі пояснювати. Вибач, але я буду діяти за законом. П'ять пострілів усі в притул, чітко в області серця. Це більше подібно на особисту помсту. Вона приїхала сюди без зброї. Ми були разом, вона є вдома.
Свій пістолет вона ще зранку лишила в сейфі в підрозділі. Мій пістолет вона не взяла. Сергій, я розумію твоє бажання виправдати Ренату, але зараз ми повинні відкинути усе особисто. Нам потрібно обшукати машину підрозділу. Вона на ній приїхала? Так, на ній. Інна, Рената ненавиділа Марковича, але б вона не стала його розстрілювати. Краще, давай самі обшукаємо машину, поки цього не зробили криміналісти. Я впевнений, вона все пояснить. У вас був час, поки я не приїхала. Чому вона досі не пояснила? Бо розуміє, що ми їй не довіряємо. І ображається. Але я впевнений, Рената не вбивця. З нього нещодавно стріляли. Передавай на дактилоскопічну експертизу. Потрібно зробити змиви з рук Ренати. У дружини Марковича є колишній чоловік. За словами сусідів, він ненавидить Марковича і погрожував розправою. Затримай його, опитаємо. Але Ренату також затримуємо. Прикро це казати, але зараз вона головний підозрюваний у справі. Мені подзвонили, це правда. Правда, вона його вбила. Олену я люблю. Правда, люблю. Тому й казав різне. Але його я не вбивав. Взагалі, пістолета в руках в житті не тримав. А от свідки кажуть, що ви погрожували загиблому розправою. Погрожував. Хотів підловити, ноги поламати. Як не вбився? У нього на руках немає слідів пороху. Він точно не стріляв. Або діяв у рукавичках. У Ренати теж немає на руках слідів пороху. Рената теж могла діяти у рукавичках. А цей чоловік не вклав би так прицільно 5 пострілів. У нього занадто сильний тремор рук від хронічного алкоголізму. Він каже, нікуди не ходив, спав вдома. Після обіду напився біля селищного магазину. Свідки це підтвердили. Значить, треба шукати далі. Вбивця міг прийти до того, як приїхала Рената. І після того, як дружина Марковича пішла на нічну зміну. А пістолет з нашої машини? Експертиза підтвердила, що Марковича застрелили саме з нього. Це його нагородна зброя. Інго, Ренату підставили. Навіщо? Хто? Я не знаю, але буду з'ясовувати. Це неправильно, що ми закрили її у камері, як злочинця. Де майор Маркович? Я вже знаю, що вона головний підозрюваний у вбивстві колишнього чоловіка, і хочу особисто з нею поговорити. Майор Маркович, я знала, що рано чи пізно ви зірветесь. Уявляю собі заголовки. Офіцер підрозділу боротьби з домашнім насильством вбила колишнього чоловіка. Тепер ваш підрозділ легко розформують. У міністерстві не виникне заперечень. На знаряді злочину немає моїх відбитків. Крім моєї ненависті до Марковича, у вас жодного доказу. Звичайно. Ви досвідчений криміналіст і чудово знаєте, як знищити сліди скоєння злочину. Я цього не робила. Та невже? Навіть ваші колеги вам не вірять. Завтра переведемо вас у міський слідчий ізолятор. А поки побудьте у рідних стінах, відчуйте, як це бути по іншу сторону. Ось усе, що знайшов. Дякую.
Тут на тиждень роботи. Що ми шукаємо? За словами Ренати, Маркович хотів поговорити з нею про щось дуже важливе. До чого тут архівні справи? Рената і загиблий підполковник Маркович колись працювали в одному відділку. Можливо, вели якусь справу разом. Думаєш, через давню справу Марковичу помстилися вбивством, а Ренату підставили? Слухай, я в курсі, що у вас з Ренатою шумен море, і ти хапаєшся за Соломинку. Але якби мене спитали, чи здатна вона на вбивство Покатька, я б не вагаючись сказав так. Ось тому тебе ніхто не запитує. Піди краще каву зроби. Повірити. Рената теж навіть не передзвонила. Невже їм все одно, що зі мною, що з Уляною? Можливо, у них своїх справ по вуха. Почекаємо, перезвонять, коли звільнять. Ні, ми не будемо більше чекати. Ми самі все зробимо. Думаєш, ми вдвох зможемо подолати Кириченка? Це нереально. Не вдвох. З нами ще Уляна. І разом ми сила. То що, ти готовий? Дочекався, поки всі розійшлись. Скоро на зміну вийде охоронець, у нас небагато часу. Часу на що? Рената, я тобі вірю. І хочу знайти того, хто тебе підставив. Тоді випусти мене, сама розберуся. Випустити тебе я не можу. Але я знайшов справу, над якою ви з Марковичем колись працювали разом. В'ячеслав Ромашко, затриманий за обвинуваченням у зберіганні та збуті наркотичних речовин. Помер у СІЗО. Ось матеріали справи з архіву. Не пам'ятаю. Стільки справ за ці роки. Може, глянеш справу? Раптом згадаєш. Хочу тебе поцілувати. Якщо я зайду, обіцяєш не тікати? Кого? Я шукаю родичів В'ячеслава Ромашка. Він проживав з цією адресою. Не знаю. Я купила цю квартиру 3 роки тому. А ви хто? Я з поліції. У кого ви купили квартиру? Можливо, це був хтось із його родичів. Я не пам'ятаю, як звали того чоловіка. Вибачте, я зайнята. Договір купівлі-продажу є? Там мають бути дані. Шукайте швидко. Продавець Ромашко Петро Степанович. Куди він переїхав? Поняття не маю. Пригадуйте! Ну куди? Я не знаю.
поліція. На мене напала жінка, погрожувала пістолетом. Сказала, що у нас поліція, але я не вірю. Її прикмети... Так, я запам'ятала, можу описати. Сергію, поїдь у лікарню, перевір, чи немає в тебе стросу. Інго, будь ласка, не оголошуй Ренату у розшук. Її застрелять при затриманні. Ти ж знаєш, яка вона коли на нервах. Я сам її знайду. Умовлю здатися. І з'ясую, хто її підставив. Капітан Долинська, я сьогодні ж подаю клопотання про розформування вашого підрозділу. У вас не просто бардак. Ви покриваєте злочинні дії майора Маркович. Які злочинні дії? Щойно до поліції звернулася жінка, до якої увірвалася майор Маркович і погрожувала пістолетом. Вам було доручено тримати Маркович у СІЗО до етапування. Ви навіть з таким простим завданням не змогли впоратись. Це моя провина. Якщо ви хочете когось покарати, покарайте мене. Інга Миколаївна тут ні до чого. Чудова спроба. Але риба гниє з голови. Хіба ви не разом допомогли Маркович втекти? Дайте нам 12 годин, ми її знайдемо і вмовимо здатись. Пізно. Майора Маркович оголошено у розшук. Всі пости знають, що вона озброєна і небезпечна. При затриманні будуть стріляти на ураження. Вистрілю, якщо кричатимеш. Зрозуміла? Ходімо в будинок, поговоримо. Алло, поліція? На мою сусідку напали. І я впізнала жінку, яка це зробила. Зрозуміло. Перевіримо. У Дібровичах бачили оголошений розшук майора Марковича. Поїхали. Можливо, хтось із прізвищем Ромашко купував будинок або частину будинку у Дібровичах? Це може бути довго. Ну, перевір хоча б інформацію за останні кілька років. Привіт. Допоможи, потрібні витяги з реєстру щодо купівлі нерухомості в Дібровичах. Чому ти думаєш, що ця справа Ромашко кудись нас приведе? Бо Рената забрала з собою архівні матеріали тієї справи. Якби цей слід нікуди не вів, вона б їх залишила. Дмитро, невже так швидко знайшов? Щодо купівлі нерухомості у Дібровичах, відповідь буде лише завтра. Але я проглянув протоколи допиту свідків. Свідків яких? Тих, що опитували криміналісти після вбивства Марковича. Один зі свідків – Петро Ромашко. У протоколі є його домашня адреса у Дібровичах. Зараз я вам її скину. Ага. Петро Ромашко, що мешкає у Дібровичах, проходить одним зі свідків у справі про вбивство Марковича. Отже, він був там. Він міг вбити Марковича, а потім підкинути пістолет у машину Ренати. Який мотив? Причина явно в минулому. Треба з ним поговорити. Петро Ромашко, адреса. Вулиця Крайня, будинок 10. Сподіваюсь, Рената нас не випередить і не наробить біди. Стріляти на ураження при найменшій загрозі. Майор Маркович дуже небезпечний. Ніяких переговорів. Виконуйте. Нарешті всі побачать, хто насправді працював під керуванням капітана Долинської. Її найкращий слідчий – неврівноважена істеричка. Може, не варто її вбивати? Відкритий суд був би непоганим ходом. Ти міг би заявити про розформування цього складу і заміну керівництва підрозділу. Маркович – психопатка. Вона спочатку вбила свого колишнього чоловіка, а потім взяла в заручниці його дружину. Людям подобається рішуча позиція силовиків. Ми всім розкажемо про Марковича. І громадськість підтримає розформування підрозділу Долинської. Такі, як Маркович, не можуть боротися із домашнім насильством. Від них самих треба захищати.
Це він зробив? Він бив тебе, так? Не твоя справа. Коли він вдарив мене вперше, я вірила, що сама винна. Бо полізла невчасно, бо сказала щось не те. Він був таким лагідним, так просив пробачення, мало не на руках носив. А потім знову підняв на мене руку. І знову я пробачила. І кожного разу, коли це повторювалось, він обіцяв, що більше не буде. Ще хтось про це знав? Всі наші колеги бачили у мене синці. Всі знали, що відбувається. І ніхто не сказав мені: «Рената, отямся! Він ніколи не зміниться!» Якби я це вчасно усвідомила, можливо, моя донька була б жива. І все було б інакше. У вас була дитина? Він не казав. Він побив мене, коли я була на 9-му місяці. Лікарі не змогли врятувати. Я нікому не казала. Бо соромно. Вигнала чоловіка пояка, а вибрала іншого, що постійно б'є. Що скажуть люди? Я теж колись так думала. Що скажуть, що подумають люди. А тепер я точно знаю. Кожен насильник має бути покараний. Тому ти вбила Дмитра. Я хотіла, щоб він помер, але я його не вбивала. Спочатку в мене був шок. Дмитра вбили. Як я буду сама? А зараз я відчуваю полегшення. Я ніколи б з ним не була щасливою. Але хто його вбив, якщо не ти? А він розказував про свої старі справи. Ніхто підозрілий не приходив до нього. Може, дзвонив хтось, погрожував. Ти когось чекаєш? Мабуть, сусід. Зустріла в магазині. Вже всі знають, що в мене біда. Він запропонував мені допомогти з похороном і з поминками. А як він зайшов на подвір'я? Через городи. Там паркану немає. Йому так ближче. Він на крайній вулиці живе, а це неподалік. В будинку є ще якийсь вхід? Петре, дякую, що зайшли. Але зараз я зайнята. Давайте потім поговоримо. Ні. Поговоримо зараз. Є хто вдома? Пістолет. Поклади на підлогу. Відкинь в сторону, щоб я бачив. В'ячеслав Ромашко, знайоме ім'я? Це ваш син? Так. Це мій син, якого вбили ти і твій колишній чоловік. З ним я вже поквитався, тепер то я чара. Як ви дізналися, що я тут? Прослуховую поліцейську частоту. Викладав радіотехніку до пенсії. За тобою сюди вже їде цілий кортеж з наказом стріляти на ураження. Але я хочу сам це зробити. Мені шкода, що ваш син помер. Йому було лише 18, єдина дитина. Дружина померла від горя, не пережила. Я вам щиро співчуваю,
Але ваш син порушував закон. Він торгував наркотиками. Але ж ви його навіть не судили. Його вбили в поліції, навіть доби не пройшло після затримання. Звірі! Хіба так має діяти закон? Дмитро, це він побив вашого сина. Вибивав зізнання. Я просила зупинитися, але я не змогла його зупинити. Я не знав, що він живе тут. Я дізнався тільки вчора. Я прийшов поговорити. Він почав мені погрожити, наставив зброю. Я застрелив його з його ж пістолету. Собаці собача смерть. Я всі ці роки почуваюсь винною за те, щоб тоді не зупинила Марковича. Я пам'ятаю тебе, як ти приходила до нас додому за сином. Вся така правильна. Якби ти хотіла діяти лише за законом, ти б не дозволила його вбити. Підрозділ боротьби з домашнім насильством. Старший лейтенант Гучерук. Бачу жінку. Здається, це майор Маркович. У неї ніж. З неї якийсь чоловік, вона взяла ще одного заручника. Стріляти на ураження. Ні, ні. Майор Маркович – моя колега. Дайте мені з нею поговорити. Не путайся під ногами. Приготуватись. Куди ти поліз, дурень? Бачу ціль. Ціль чиста, можу стріляти. Відкрити вогонь. Доброго ранку. Лікар казав, що у тебе сильний організм, хоча вся швидко. Не збрехав. Як Рената? Вона не поранена? Ні. Ти ж закрив її собою. Вона хотіла б зараз бути тут, але не може. Триває внутрішнє розслідування. І ще хороша новина. Рената нарешті погодилась пройти курс у психолога. З неї зняли обвинувачення? Так. Дружина Марковича засвідчила, що Петро Ромашко зізнався, що це він вбив Марковича. А сам Ромашко загинув від кулі, яка пройшла крізь тебе. І що тепер? Я хочу повернутися на роботу. Повернися. Коли лікар дозволить. А як наш підрозділ? Зима погрожувала, що нас розформують. Ні, не розформують. Дружина Марковича розповіла на камери, що він бив її і знущався. Таких, як вона, сотні, якщо не тисячі. Ми потрібні. Після свідчень дружини Марковича симпатії людей знову на боці підрозділу. Сильним нянька не потрібна, а слабакам ніхто не допоможе. Люди сліпі і вірять, що цей підрозділ їх захистить. То що, Долинська та її люди так і будуть плутатися у нас під ногами? Та я мрію про той день, коли ми їх розформуємо. Але в даній ситуації міністерство на це не піде. Якісь проблеми? Ні.
Це з міністерства пишуть. Призначають нараду. В дитинстві я часто бачила, як батько б'є маму. Я виросла з думкою, що це не страшно. Тому я терпіла чоловіка-тирана, який бив мене і казав, що любить. А ображає лише через ревнощі. Не можна терпіти, коли хтось із близьких піднімає руку. Якщо вас ображають, звертайтесь на гарячу лінію.